Центр. Прямуйте на північ. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Потім плавно поверніть праворуч. Стань там где-нибудь в машине стоять. Нет, нет. Прямуйте на північний захід. Короче, это место еще полчаса ехать. Да уж. Прямо-то на схід. Потім поверніть праворуч. Поверніть праворуч. О, там вулиця. Да. За 200 метрів поверніть праворуч. Поверніть праворуч. Потім поверніть праворуч.